Сплачувати податки легко. Електронний кабінет – один із сервісів Державної податкової служби, забезпечує цілодобове надання спектру безкоштовних електронних послуг. Що вельми актуально під час карантину, адже без особистих візитів платники можуть отримати інформацію, довідки, консультації, подати звітність тощо. Щоб скористатися електронним кабінетом, вам необхідно через пошукову систему зайти на сайт ДПС України, tax.gov.ua, і набрати там електронний кабінет. Електронний кабінет платника складається з двох частин – з відкритої частини і закритої частини. Відкрита частина доступна для всіх платників і має в собі багато підсистем. Дані про платника податків, дані про відсутність заборгованості, реєстр страхувальників, реєстр платників єдиного податку та багато іншого. Скористатися приватною частиною електронного кабінету платник може за наявності цифрового електронного підпису. Тут доступні його облікові дані. Можна подати та переглянути звітність, листуватися з податковою службою, отримувати відповіді на запити, дізнатися стан розрахунку з бюджетом, а також реєструвати податкові накладні. На сьогоднішній день біля 2200 осіб скористалися цією послугою, звернулися напряму з тими питаннями, які є, допустимо, по діяльності податкової служби. Біля 90% юридичних осіб і приблизно 75-78% фізичних осіб користуються безпосередньо цим кабінетом, подають електронну звітність. Сервіс користується популярністю серед платників, адже це зручно, економить час, оминаючи паперову бюрократію та контакт з контролюючим органом, дозволяє бути в курсі податкових новин і змін. Інфотакс – один із нових онлайн-сервісів Державної податкової служби, який запроваджено з початку листопада на теренах Закарпаття. Відтепер платники податків можуть мобільно через месенджери Telegram та Viber скористатися послугами. У поиску знаходимо інфотакс, нажимаємо на нього. І оце тут податкова служба, офіційний канал. Нажимаємо «Інфотакс». Це ми тут маємо інформацію про саму податкову службу. Стан розрахунків з бюджетом, реєстраційні та облікові дані, результати обробки документів, строки подання звітності та сплати податків. Таку інформацію може отримати платник податків через додаток. Із січня 2021 року цей сервіс розшириться. В ньому буде безпосередньо перехід до сплати податків, два кліка, оповіщення про виникнення, якщо виникає податковий борг, що є безпосередньо, щоб уникнути десь якихось штрафів. Відтепер перевірити легальність акцизної марки легко зможе будь-хто. З 1 травня 2020 року запрацював новий спеціальний електронний сервіс Державної податкової служби. Акцизна марка – обов'язковий атрибут легального алкоголю. Її наявність підтверджує сплату акцизного податку, легальність ввезення та реалізації на території України. Марка захищена спеціальними елементами, які неможливо підробити. Проте час від часу махінаторам це вдається. Аби уникнути вживання підробок, варто скористатися сервісом для перевірки легальності марки, а отже і алкогольного напою. З 1 травня введено в дію новий зразок акцизної марки на алкогольні напої. Що у нас там нового з'явилося? По-перше, це є QR-код, друге – штрих-код і код виробника або імпортера алкогольних напоїв. За допомогою додатку на мобільному пристрої, скануючи QR-код, ідентифікувати алкогольний напій. Просканувавши QR-код з акцизної марки за допомогою гаджета, здійснюється перехід на веб-ресурс для миттєвої перевірки. Платник за кілька секунд отримає інформацію про серію та номер марки, реквізити покупця марки, тобто виробника алкоголю, тощо, яку можна перевірити і в ручному режимі. Якщо дані про суб'єкт господарювання у сервісі відсутні, це може свідчити про фальсифікований товар. Про це просто повідомляються правоохоронні органи, як Державної фіскальної служби, так і звичайний правоохоронний орган, який вилучає цей фальсифікований товар. За підробку фальсифікату є кримінальна відповідальність, передбачена статтею 204 Кримінального кодексу. Варто додати, алкогольні напої з акцизними марками старого зразка дійсні до їх вжитку. Марки нового зразка з QR-кодом дозволяють як споживачам, так і правоохоронцям контролювати легальність алкоголю, а виробникам, які дбають про якість і сплачують податки, мінімізувати на ринку нечесну конкуренцію. Є також новий інформаційний довідковий ресурс ЗІР, там, де безпосередньо платники податків звертаються в податкові органи і отримують на ті відповіді, на ті питання, які їх цікавлять.
Зручно, просто, швидко та оминаючи бюрократію і спілкування з контролюючим органом, такі переваги електронних сервісів вже відчули платники податків. А під час карантину це актуально як ніколи. Так, за період пандемії майже 9 тисяч адміністративних послуг надано в електронній формі.